Кілька потрощених авто, одна автівка у кюветі. Такі наслідки масштабного зіткнення, яке сталося між Ужгородом та Мукачевом. На місці працює поліція, однак поки не з'ясовані обставини автопригоди, кажуть, на камеру нічого не коментують. Поки що не можемо нічого коментувати. Тим часом свідки ДТП розповідають те, що бачили у водіїв з різних боків траси свої версії. Та от ми перед нами сталося. Перша фура. Я бачив, коли вже ця летіла у Мерседеса, а ті вже там були. Я їхав, спускався знизу, і Рено Дастер в'їхав в Віто. Вдарив по тормозам, загальмував, і вже Віто юзом винесло на мій транспортний засіб. А от водій фури, який їхав у бік Ужгорода, каже, бачив лише, як вісімка зіткнулася з Мерседесом. Тут переді мною секунда була, все. Я встиг, що тормозити, що в мене груз навіть втік. То секунда була така, що я не до того, як кажуть, був. Вже кучу йшло, як то дистанції не було, напевно, і пішло, поїхало. За словами очевидців, спровокував масштабне зіткнення саме водій автомобіля ВАЗ-2108. Він виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з Мерседесом, якого від удару винесло на узбіччя. Чи винен водій у ДТП, чи він просто не впорався з керуванням через технічні причини, поки невідомо. Та, на щастя, жертву цій ДТП вдалося уникнути. Щоб витягти Мерседес з кювету, був задіяний спецавтомобіль рятувальників. В прес-службі Нацполіції нам надали офіційну інформацію щодо масштабного зіткнення на дорозі. Кажуть, усі, хто був в автівках, живі та зараз у лікарні. Близько 11:00 на лінію 102 надійшло повідомлення про аварію в селі Глибоке на трасі М-06, що на Ужгородщині. За викликом виїхала слідчо-оперативна група та співробітники сектору реагування патрульної поліції, які встановили, що зіткнулися 5 автомобілів, а саме Mercedes-Benz, Mercedes-Vito, 2 Renault Duster, а також ВАЗ-2108, які... На місці пригоди працювала поліція. З місця було госпіталізовано 7 осіб. Попередньо у одної особи є перелом, але це поки що ще не підтверджено. 6 осіб з легкими тілесними ушкодженнями. Тим часом на трасі Київ-Чоп утворився кількакілометровий затор. Поліція організувала об'їзд місця аварії селом. Наразі правоохоронці з'ясовують причини автопригоди, які будуть оприлюднені згодом.